Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знаходитесь на каналі Шахи для всіх, наразі найбільшому україномовному шаховому каналі на Ютубі. Сьогодні у нас підсумковий для поточного навчального року турнір. Тут 5 хвилин 5 секунд додавання на хід, арена, дружня гра, тобто на рейтингові партії, 2 години цей турнір має тривати. Увів я додаткове обмеження 1800 пунктів максимум для того, щоб підвищити якусь конкурентноздатність, конкурентність серед шахістів меншого рівня, для того, щоб вони більше грали між собою. Раніше у нас такого обмеження не було. Ну, ось, Вирішили на батьківських зборах так е, зробити. Ну і подивимось, до чого це призводить. Поки що це призводить лише до зменшення кількості учасників. Хоча, чесно кажучи, на минулих турнірах у нас було не менше 10 учасників в турнірі. Що цікаво, що у спільноті, подивіться, ось тут, ставлять лайки, люди майже 100 лайків, дивіться. Тобто тут є пост, зазвичай у нас буває ось тут апдейт з посиланням на турнір, за десь приблизно за добу до початку турніру був анонс. І, на жаль, лише двоє учасників. Ну, подивимось, що це буде. Мені здається, що тут просто турнір відміниться та і все. Оскільки дві години це буде просто матч між двома шахістами Мірослав Матвієв і Шевченко. Якщо хоча б декілька шахістів підтягнуться, далі трошечки воно розшариться, да? трошечки розшириться, можна так сказати, краще. А, то, так, Іван Коваленко є, але Денис Тимощук, ну так, заходьте. Іван Коваленко, Денис Тимощук уже буде четверо. Ну, я тут не можу брати участь, оскільки в мене рейтинг вищий. От, до речі, вчора я. В кулю пробив рейтинг 2600, хоча вже не першого разу. Не перший раз на Алічесі. До речі, якщо граєте в кулю, то порада, грайте на ноутбуці. Або ноутбуку. На ноутбуці. Оскільки я тут дивлюсь зараз через великий монітор. Намагаєшся грати в кулю через великий монітор. Просто фізично довше робиш хід. І якщо без додавання куля одна хвилина, то це просто критично. І. Не встигаєш десь там 1-2 секунди, не встигаєш і все. Бачиш, ось ти міг, міг суперника перемогти, але він просто швидше рухає. Ну Є такі унікальні люди, ну як унікальні, я не скажу, що якийсь спец спецкулі, але ти бачиш, що він набагато швидше рухає фігури. Є люди, які люблять грати з додаванням. Ну ось оце у нас з додаванням турнір. Так, ну не знаю. О, додався Бідхард дют, так, це дьют. Ну і давайте. Іван Коваленко і Денис Тимощук. Де ж ви? Натискайте кнопочку Брати участь. Ну, щось пішло, пішло. Пішла справа. А де ви? Денис Тимощук, Мирослав Матвієв. Іван Коваленко. Тище Ну зараз напишу батькам, щоб натиснули. Так, вибачаюсь. Так пишу. Ну тут деякі в перший раз беруть участь участь. Так, давайте поки що розглянемо цю партію. Ну тут е, намагалися, я так розумію, поставити дитячий матч. Що це було. А ну-ка. Я тут у ролі коментатора 100%. Шотландський початок. Так, забирає слон С5, С3. Ну, можливий хід, там слон Є3 краще. Кінь в 6. Бачите, не зіграв слон Є3, тому кінь в 6 можна піти. Загрози кінь с 6 немає. Тому с 3 слабше. Тепер загроза кінь с 6. Дивіться. Далі кінь d4. Ну, розмінявся. Ну, не знаю, взяття просто можна було пішаком забрати. Чи там, що тут? Просто кінь e4 можна піти було зараз забрати пішака. І чомусь віддає на e4. Тут ферзем краще було забрати. Ну і врешті-решт, все ж таки, забирається цей пішак. Але ви знаєте, деяка тут є ініціатива у білих ферзь h5 h 5. Ну, добре. h 5, рокіровка, Слон сюди, кінь відійшов. Ферзь сюди, шах. Ну, явно, що білі тут затримались, бачите, навалюються чорними. Шахіст. Встиг рокіровку зробити. Шах, ну, але нічого конкретного поки що. Окрім зайвого пішака, у чорних немає. Так, реагують люди. Поки що дивимось цю партію. Подивимось, коли вийдемо з цієї партії. Скільки у нас буде учасників. Так, у чорних зайвий пішак. Все нормально. Не вистачає трошки квартирки, білі просто захищаються пасивно. Забираємо. На Б2 можна спокійно забрати. Кінь е 4. Ну, одна єдина ідея після розміну поставити мат є 8, але це. Звісно, тут рівень гри буде не надто високий. Скажу, що треба було відразу сказати, але тим не менше, що це у нас, запис. Запис, тобто не стрім, а запис. Ну Стрім чомусь у мене не йде там. якесь підвисання постійно. Так, квартирку зробив, тому я ось так записую, потім вже. Це відео завантажує. Ви дивитесь. Звісно, рівень не дуже високий шахістів, оскільки цей турнір для шахістів 4 3 третього розряду, такий навчальний, оскільки ось цей канал шахи для всіх. По-перше, це він був створений, ну так можна сказати, за покликом серця, так, мого українського. А в принципі, то і багато в чому, і дуже він, як то кажуть, став у нагоді під час карантину для проведення ось таких дистанційних. Можна сказати, заочних навіть таких занять. Ми з вами багато вже за ці два роки пройшли, і пішакові структури вивчили деякі, і ось такі турніри проводимо. Так пишуть. Зараз я спробую. Ще один момент зробити. Ще один момент зробити. от люди питають. Зараз сфотографую. Що в мене тут ще. Так. Навіщо вона мені була? Дивимось партію далі. Що у нас тут? Розмін ферзів, тобто тур відбувся. Єдина надія білих в цій ситуації це вічний шах. І, до речі, цілком ймовірна варіація, що цей вічний шах відбудеться. Хоча ні, бачите, F7 хоче перекритись. На ось цей шах, хоче перекритись F7. Ну, Виграна позиція, навіть якщо віддати цього пішака. Хоча. Чому білі не забирають? А, вони хочуть дальнього пішака забрати. Ну, цікаво. З позаду просто ферзя поставити треба, да, позаду і штовхати пішака. Відмінність е, в тому, що ферзь може допомогти пішаку просуватися активно, не лише його підтримуючи. Якщо б тут були тури, то турам повин, повинні допомагати королі. Але все ж таки у чорних розкритий король. Ідеальна ситуація була б, якщо б король стояв тут, пішак на F7, а ферзь десь на c 3 І пішак цей би. Проходив без проблем. Але тут, ви знаєте, можна десь навіть і мати отримати за чорних. Зважаючи на те, що десь можуть чорні перехвилюватися, що немає перемоги. Хоча і вічного шаху поки що немає. Я думаю, що треба повертати ферзя на b 4 шахів немає, немає тут якоїсь такої ідеї конкретної. Пішаки білих просто не в змозі поки що. Поки що допомогти Фарзю. Цікава ідея, але чи є там мат після взяття пішака на H4. Ферзя 6, король G3. Там ще один шах на H3. І, в принципі, то король не F1 може просто прийти і мат на G1 чорні поставлять. Дивіться, ось так. І далі. Ось так, на F1 і далі мат. Цілком можливо. Хоча, якщо забрати на H7, то буде напад ще на одного пішака. Я думаю, що треба забрати на H7 поки що не, не, не поспішати. Скільки там король, коли на F1 ферзь на H4, це буде вже все для білих. Там ферзь G1 буде просто шахів. Не буде, поле c 4 прикрите пішаком. Тому я думаю, що забрати ось тут з нападом на цього пішака. Далі білі, як і Чорні якось F5 зіграють, ну вже наступним ходом якось білим треба. Не знаю, ну, може ферзь може С1 піти. Може піти ферзь С1. Хоча ферзь С1, ну і що там? Шах на E1, він B4. Ні, забрав пішака, молодець. Ось тут, що грає за чорних. G5 вирішив зіграти. Ну, може і так. Все, хоча тут діагональ відкривається. Ну, ось це не потрібно, я думаю, що білим. Король відходить на F2, і тут проблеми можуть бути. Ні, на F4 пішов. Навіщо на F4? Хоча на F4 також, я думаю, що непогано. А, тут є невеличка пастка, дивіться, да? Можна шах на H2 поставити да? і подивитись, куди він піде. Ні, на F5 пішов. Ні, ну все ж таки краще було на, на, на F2 і F1 відходити, на F4 тут. Хоча ну, з тилу може зайти. Дивіться, стилу. Білі відчайдушно шукають вічний шах. А пішак Б. Ну, зараз пішак Б просто піде і все. Хоча ферзь є. Е, ну, ферзь Е4, м -м -м -м, ні, вирішив все ж таки активізувати ферзя, прикрив поле є 4 Ферзь сюди. Десь би чорним ферзів поміняти, було б цікаво. Якби вдалося це зробити. Але бачите, білі зараз відскочить просто та й все. Бачите, розміняв ферзів. Невдалий відхід ферзь 1. І тут, звісно, вже програно оскільки пішак. Б. Без... А, а чому він не рухає пішака? Там навіть можна було просто відразу. Хоча так то також можна. В принципі, тут Шевченко. Шевченко, хоча українська така, українське прізвище Шевченко. Так. А. Ага. Угу. Так. Хм. Надо відписатись. Так, дивимось. Наступна партія буде якась? Шевченка матвієв Дивимось наступна партія. Чи дадуть нам наступну партію? Ну, давайте проаналізуємо поки що, поки що цю партію. Так, дивимось, що тут було? Ми бачимо, що протягом більшої частини цієї партії чорні Чорні мали велику перевагу. Ну тут пішак е 4 десь висів, це зрозуміло. Подивіться, так, слон Е4. Ну, захищати треба було кінця 3. А тут вже у чорних просто зайвий пішак. І замість того, щоб витрачати темпи на розвиток, білі витрачають темпи на ходи фігурами, які вже ходили. Дивіться, цей слон якийсь такий э, пожиратель темпів, да, якщо так російською можуть сказати. Як це українською буде? Ферзь F2, треба було зіграти, щоб пішака не віддавати. Ну, Давайте подивимось до цього ферзового еншпілю. В принципі, тут загрози всі чорні відбили. Іграли, в принципі, то покраще. Але у певний момент в ферзовому еншпілі, мені здається, що були шанси на нічию. Так, тут він намагається Так, забрав ферзь позаду. Ну, ось ця позиція не така вже проста, як здається. Бачите, ферзь б 6 і вже десь є, є шахи. H4. Ну, Можливо, просто пішаками обмежити і далі ферзь F8. При розкритому королі зайвий пішак може і не зіграти. Бачите, білі гнали-гнали короля. Ой-ой-ой, тут дивіться, цікаво як. Тут навіть мат десь був. Ферзь G2. А, тут. І. Дивіться, ферзь, е ферзь G3, ферзь G2 ж відразу. І ось той момент, про що я казав, що ферзь G1. Чомусь я відразу не помітив його. Тут був виграш у білих навіть. не ферзь G3, а ферзь G2. Чомусь ось допомога з, з боку білого короля, вона зовсім не не побачила ми її відразу. Тому, бачите, взяття пішака це погано. Ферзь H2 і ферзь F2. Тобто ферзь G1. Ось якби так партія закінчилась, то було б цікаво. І тут навіть ферзь H2 треба було грати. Чорні ферзь H F2 повинні були піти. Ну, тут побачили обидва суперники, що ферзь g 1 є. І все одно, бачите, після ферзь D7 були проблеми з тиловими шахами. А тут чорні. А, тут форсований розмін був, да? форсований розмін. Ну це, звісно, треба бачити такі варіанти. Форсований розмін, чорні не побачили, і врешті-решт, все ж таки, побачили через F4 шах, не через F4. Ну, такі базові поля для розміну ферзів, вони, звісно, повинні бути а, під особливою такою а, особливу увагу на них треба звертати. А, і, звісно, тут чорні вже виграли. Ну, не треба було навіть королем ходити, бачите? Сюди пішов квадрат пішака. Ну, досить такий повчальний ферзовий Еншпіль. Я не скажу, що він такий простий був зайвим пішаком. Але десь білі мали шанси на нічию навіть на виграш. Так, дивимось, що тут? Що більше партії немає? Чи грається? А, оце дуже схожа партія. Але ми бачимо, що. Так, ну а Ферзі один, що там? Що там а один? Як це? Жертва тури. Давайте спочатку почнемо. Почнемо спочатку. Так. Тут у нас лондонська система. Система схема. G3. Ну, знову ми кажемо, що в лондонській системі хід G3 не робиться. Ну, зіграйте ферзь Б3 ось тут. Напасти на пішака. Ферзь Б3. Добрий хід. Треба було б відразу слон D3 якось піти. Ну, не вдається зіграти слон D3. Ну, слон Є2-2 0 Ну треба розвиток закінчувати. Ж3, ну, Ж3 ось це слон йому не вдало. Бачите, я мало бачив таких от ситуацій, коли так слон закривається. Хоча ну, ось тут можна було просто слона вивести на G2, подивитись, чим забере. Забере там ЄФ. Слон Е5 розмін. Ну, в принципі, хоча, врешті-решт, непогана позиція отримала білі, непогану позицію. Слон G2, чому не зіграти? Ви ж бачите, що якщо забрати, слон забирає і напад на слона. Просто слон G2 треба було. Ферзь H5. А, тут така ідея, щоб мат поставити. Ну, це, звісно, розумієте, ну, як то кажуть, одноходова загроза, да? якщо білі. Чорні не побачать, то відразу виграш. Але тут, звісно, я думаю, що тут F3 можна було просто спокійно зіграти F3. Нічого страшного немає, слон не відходить. Ви далі ставите свого слона, наприклад, на G2. Короля навіть на F2 можна поставити, якщо не робити коротку рокіровку. Хоча тепер вже точно не зробиш коротку рокіровку. Слон G2. Забираємо. Так, а чому тут, наприклад, не забрати коня? Хоча. Так, ну, я думаю, що нормально. Ферзем забрав, ферзь Д5 і відмовився від розміну. Ну, в принципі, після розміну приблизно рівний. Ендшпіль був би F6A3. От навіщо А3, щоб Тура пішла, да? я думаю, що тут краще було б якось F3 проводити. Може, або, або вже ось так сунути відразу. Навіщо там А3? Хоче рокіровку зробити. Ну, в принципі, правильно, але навіть якщо там рокіровку зробити, королю буде. Не дуже. Так, да, це правильно, не треба відкривати лінію F. Тут стабільно поки що. С5, ферзь а да? 2. Тора сюди, а 2. Ну і просто туру кудись поближче. Я не знаю, там, ну, хоча, б, хоча б сюди або сюди. Відбити загрозу суперника. Та хоча б король С2 зіграти. Король С2 і Ферзь на А2 там немає підтримки особливої. Тому А G4, ну це просто ж, ну, прогавили туру та і все. Тут же ж немає пастки для ферзя. Ну, а тепер бачите, Ферзь, тобто тури немає, а розмін ферзів, навіщо він потрібний. Звісно, тут білих вже мало хороших ходів, але без тури просто немає життя на Марсі. Тури заходять як хижі якісь звірі в тил. На жаль, тут е ось ця е помилка одна, вона вирішила долю партії. Білим тут, на жаль, не вдається. Ну, свій, свій прохідний пішак є, але і у чорних є прохідний пішак. Тут дві тури, а тут одна. І це ари арифметична перевага, можна сказати. Да, на жаль, у нас мало тут глядачів. Ну, і глядачів мало, а гравців ще менше. Я думаю, що. Що такий досвід, да, 1800. Хоча я думаю, що тут не в обмеженні, не в обмеженні рейтингу справа, просто вже літо прийшло. Да? Вихідний день, ще із утра, субота, люди кудись, може, поїхали, десь відпочивають, десь, може, там працюють. На. Да. Ділянках, так, на землі десь працюють або або просто працюють. Зараз у кожного свій графік роботи. Так, дивимось, шансів тут у білих навіть не знаю які можуть бути шанси. Ну Може, пат якийсь там примариться, хоча контури цього пату просто не проглядаються. Хоча, ви знаєте, треба грати до кінця. Особливо на ось цьому рівні. Треба грати до кінця для того, щоб все ж таки, можливо, десь пощастить. Звісно, чим вище рівень шахістів, тим більш ймовірна реалізація ось такої великої матеріальної переваги. І ну, тут, тут вже нема чого сказати, да, білі здалися. Ну, давайте проаналізуємо і цю партію, щоб далеко не відходити. В принципі, більш-менш було все добре з боку білих, але ось просто треба на кожний хід суперника шукати його загрозу. Розумієте, ось більшість партій на такому рівні програються завдяки ось тому, що десь прогавив фігуру або не додивився мат, не побачив. І більшість ось таких загроз, такі шахісти. Вони знайшли б, якби їм сказали, тут є загроза суперника, є загроза знайди її і зроби свій хід відповідно до цієї загрози. Але шахісти просто собі ці питання не задають і тому не ставлять ці питання. І тому виникають ось такі ситуації. Ну Ось тут можна було слон д 3 просто піти, щоб не мати потім якихось проблем з таким виходом. В принципі, то відразу можна було це 3 ферзь Б3. Або навіть це 4 Ніхто ж тут не каже, що вам потрібно обов'язково грати лондонську систему. Так, H6. Бачите, ось відмінність. Да? Чорні H6 зіграли, щоб зіграти слон H7. Вони не зіграли g6. Можливо, на слон D3 зіграли б g6, хто його знає. Але поки грають А6, щоб мати на хід кінь h 4 відхід слон h6. 7. Тому в лондонській системі краще h 3 грати, а не G3. G3 це вже якась там оригінальна ідея. h 3, слон h 2 частіше за все. c 3 e 6. Так, ну і от ферзь b 3 я казав, так, що ферзь b 3 напасти на пішака. В принципі, після ось цих ходів, я думаю, що тут бити не обов'язково. Ні білим, ні чорним. Можна просто розвиватися далі, слон e 2 зіграти, або якось там А4 намагатися, А5 зіграти. Ну, от H4 навіть, бачите, H4. І після d 7 А4 комп'ютер пише. ну Має рацію, звісно. G3, слон сюди. Слон Е5. Ну, слон e 5, я б не зіграв слон Е5. Хоча, ви знаєте, слон Е5 це такий хід досить стабільний. d 7 не зіграєш поки що. Тому треба чорним витрачати темп на. Чи взяття, чи відхід ферзя на c 7, чи e 7. Кінь e 4. І ось тут ферзь h5. ну так. F3 просто зіграйте, проженіть слона подалі. Зіграв F3, слон пішов сюди. Далі можна слон D3, два нулі, ось так. Ферзь H5 це, звісно, якби, ідея. А, бачите, тут навіть G6 просто можна було зіграти. Ну, Я вже навіть не дивився на це. Справа в тому, що G6 зазвичай. Хоча, якби слона на e 4 не було, то можна було б 6 також зіграти. І тут ситуація, бачите, помилково з боку білих, оскільки після g6 під нападом дві фігури було. Але ні, суперник вирішив ось так суп, свого суперника не наказувати, да? не карати за ось таку помилку. Ну і ось тут, бачите, ферзь стоїть нормально, ну, зіграючи вже, вже, вже 4, вже 5, якось так. да? Якщо тут ідея, бачите, тура g 1 просто це відхід. Від з-під нападу слона а можна було просто поєднати розташування тури на g 1 та рух пішака G. Тобто найголовніша ідея в шахи, да, це скоординувати дії своїх фігур. Іноді вони стоять якось зовсім погано, але ви, врешті-решт, надаєте їм певної такої енергії, да, взаємодію. Ось мені це не подобалось, да, що він забрав. Можливо, краще було просто ферзем забрати відразу, без ось цих моментів, але ні. Забрали. Треба було конем відскочити на С4, нападаючи на пішака. Ну, тут все минулося для а, білих. І ну, забрав на d5 приблизно рівний рівнечпіль, але ферзь F4. І ферзь чорних виявився досить сильною фігурою. Ферзь F5, ну на f5 дуже зручна позиція. Єде і ЕД, бачите, Єде погано. Десь є 3 там можна було піти. Ні, ферзь Б3 хід. Десь є 3. ну давайте подивимось. Після, після ходу ферзь Б3, що там було? Ферзь Б3, яка загроза? Ферзь Б2, так? Просто туру нічим захистити. Якщо ось так, то просто ферзь Е4. Там руйнується фланг. А пан... зрозуміло, що ось тут не можна. С5 чорні зіграли. Білі рокіровку зробили. Ферзя 2 погано. Просто забери на Є4. Так, а що тут за проблема? А, тут же ферзь b 1 Бачите, комп'ютер все бачить. Ферзь b1. Можна було спокійно, бачите, замість того, щоб зіграти G4 хід, який треба було зробити раніше, можна було спокійно поєднати захист від загрози ферзь a 1 з е, взяттям пішака. Тобто забрав пішака, шах, ну, жодних проблем. Ферзі 100% міняються. У білих зайвий пішак, і ще й тура добре стоїть на d4. Ось все на 21 22-му 22 ході ході вирішило. Ось тут була позиція приблизно рівна. Помилка одного, помилка іншого, але помилка білих виявилася більш серйозною. І вже після цього чорні, я так думаю, що і навіть у Магнуса Карлсона цю позицію б виграли, не скажу з заплющеними очима, але виграли б, я думаю. Тому висновок такий: що дивіться за загрозами суперника. Намагайтеся координувати свої фігури і е, просто алгоритм. Да? Суперник зробив хід, ви е, значить, дивитесь, що він хоче. Звісно, чим сильніше буде суперник, тим більш таки е, складними будуть його замисли, але на ось такому рівні 4-3 розряду такі замисли, як правило, не є якимось надскладними, і розв'язувати їх е, потрібно. Так, що тут у нас? Давайте подивимось. А, ще одна наступна партія. Ну, я так зрозумів, що це. <хе> це. Е... Так. Тут у нас шахісти. Так, що тут у нас? Зайва фігура? Знову зайва фігура. Та що ж таке? Які що вони грали між собою? Є4, Е5, Д4, кінь це 6. Так, кінь це 6, Д5, кінь Б8. Ну, кінь Б8 не треба, я думаю кінь 7, ну 7 кращий варіант. Кінді 7 потім е, можна зіграти навіть F5, кінь F6, ось у такому старандійській стиль розвитку. D6 зіграйте, кінді 7, D6, ось в такому стилі розвиток буде. Кінь Б8, в принципі, хід можливий, якщо ви просто D6 потім зіграєте, кінь D7, можливий, в принципі, хід, але краще кінді 7, теоретично. Так, ну тут D6 відразу. Хоча, може він хоче Мірослав слона на c 5 поставити. Ні, G6 все ж таки грає. Далі слон G7. Ну, ось тут треба дивитись за ходами де6 з боку білих. Ось така гальмівна жертва пішака тормозяща, да, якщо так Ш широко відомий термін. І ось ми з вами отримали позицію сторондійського типу. F4 білі відразу, дивіться, відразу нападають. Ну Треба тримати пункт e 5 не знаю, можливо, і забрати непогано, але я б думаю, що я б зіграв у кінь Б 7 Тобто ідея з цього маневру це як маневр брейєра да, в іспанській партії. Поставити коня на д 7 захистивши пішака. А хід слон ж 4. ну і що тут? Забрав на Е2, а стоп! а, а, а Фігуру просто віддав. Стоп, а той не зробив. А чому коня ніхто не забрав? Ні коня не забрав. А ну-ка, давайте, білі перемогли. Проаналізуємо, що тут. Ні коня не забрав, нічого не забрав. Ось тут у мене великі питання виникли, дивіться. F4. Ні, рано, рано, все ж таки, F4 це хід такий, який не відразу треба робити. рокіровку можна було зробити, не знаю, там H3, слон Є3, піти, або слон G5 відразу. Хід F4 не, не здається таким якимось. Краще було все ж таки забрати. Я думаю, що і хід кінь бд 7 також мав право на життя, хоча ви бачите, що пішак на F5 не дуже хочеться його пропускати. А ось тут, дивіться, після взяття, ну, забрав він слоном, поле залишається. От Кінь H5, ці, да, заїзди збоку, там ферзь H4. Десь слон вже відкривається. Це не має бути добре для білих. Але чорні зіграли слон G4, замість F5. Білі забрали. Ну і тут кінь h5 навіть можна було. ну Цікава жертва. Дивіться, кінь h5 забираємо h 4. Ну, g 3. Що тут на G3? На G3 просто можна забрати. Цікавий момент. Бачите? Подвійна така зв'язка. Ну, не подвійна, а дві зв'язки пішакайс і коня. А на король D2. Ну, не можна сказати, що у білих тут якісь надвеликі проблеми. Навіть хочу розміняти ферзів, да, відразу, щоб виправдати положення короля в центрі. Але Farz e7, H3, слон Е2, слон є 2, кінь d7. Ну, в принципі, у чорних нормальна позиція. Незважаючи на те, що у білих зайвий пішак нормальна така старандійська позиція з чудовими полями для фігур, особливо на е 5 Я думаю, що поціновувачі старіндійського захисту, залюбки зіграли би ту позицію чорними. Ось тут такий активний план. Перевага навіть не пів пішака. А чорні відразу забрали ось тут. І отут Чихарда, помилок, що да? тут, ну, забрав. І, і тепер можна забрати на е 5 або навіть відійти сюди, да, жертвуючи там десь. Але ж не залишати коня під боєм. І ще й білі не забрали, дивіться, так конем, конем, треба забрати, і все. Цікаво. Ну, звісно, тут якісь зв'язки ще треба потерпіти трошки. Там, а 6 потім ще зіграти. Але ну, тут, розумієте, просто забрав фігуру і ще іншу фігуру. Ну тут без одної фігури. Я думаю, що тут не було шансів далі. Мат в 5 ходів. Ну, звісно, такі ходи, як тура F7, треба робити, навіть якщо ти не бачиш мату, а білі забрали ось цю піш. А, ну там ще коня забрали. ні, Ну це вже, да, це вже зрозуміло. Пішло, пішло, як то кажуть, ефект сніжного кома. Да? Один за другим. Уважніше до своїх фігур. Ставтеся, будь ласка. Так, що тут? А це матч, це вже матч. Бачите, Шевченка, Мирослав Матвієв це вже матч. Вийшов. Що тут у нас було? Давайте подивимось. Д4Ф5. Ого. Це у нас голландський захист відразу. Ну Тут багато у білих різних ходів є. Вважається найголовнішим це варіант з ходом g 3. Там кінь F3 піти, або c 4 піти, а далі вже g 3 поставити пішака. Хоча і хід слон F4 також він в принципі розглядається у дебютних монографіях з голландського захисту, кінь F6. Білі просто будують все ту ж лондонську систему. Ну, і чорні будують кам'яну стінку. Ну, в принципі, така концептуальна позиція. А, правильно, бачите, чорні розуміються на тому, що вони розіграли. Ось такий старий маневр, да, щоб розміняти поганого слона, але чорні захищають на Е6. Білі виводять ферзя. от Ферзь F3, ну, я думаю, що при пішакові на F5, який перекриває цю діагональ, ось цей маневр ферзь F3, ферзь h3, він не є. Таким же ефективним, тому я думаю, що можна було б зіграти просто симетрично F4. Нічого такого страшного тут немає. Або навіть F3, готуючи Е4, якщо вдається. Там ще h 4 h 6 треба мати на увазі, що чорні можуть зіграти. Так, ну що ж це таке? Ну, кінь Е4. Тут треба бити, дивіться, ось такий напад, і не можна бити жодним з коней, оскільки буде ось така вилка. Брати треба Хоча, ви знаєте, ну взяв слоном, там пішак, якось, воно так де невнятне, да, якась така гра. Він забрав цього, Тепер розміняв. Кінь пішов. Зайва фігура просто у білих. Тобто у чорних. да, ну тут у білих. Ну, які шанси? Ну, можливо, трошки помацати слона. Ферзь е 1, навіщо? А, там f 8. Хоча Турай 8, він трошечки пізніше зіграє. Не знаю, які тут шанси. Якось по Чорних полях пройти. Але ж фігури не вистачає. Ну, подивимось. Не вистачає фігури. Ферзь g 3. f 8. Стратегія правильна. Чорні намагаються розміняти побільше фігур, коли у них зайвий слон. Коли у них зайвий слон, Так, c 5 грають чорні. Я ж кажу, що єдина якась ідея це по чорних полях за білих зайти. Але якщо фігури не вистачає, якось все ж таки розміняти тури, але пішак є три слабкий. Просто в партіях цих дуже багато помилок суттєвих. Дуже багато помилок віддаються фігури на рівному місці. Такого не повинно бути. Ну що, чорні там через С4 на Е2 десь заходять. Так. Угу. Так, дивимось, що тут готують чорні. Заїхали з Ферзем, конкретних поки що загроз немає. H5 віддають слона, але не можна брати, оскільки тут була ось така ідея. Слона не можна брати, буде мат. А, ферзя віддав. Навіщо? А куди поспішати, я не розумію. Куди ж ви поспішаєте? Дається спеціально побільше побільше часу для того, щоб працювати у більш комфортних умовах. В принципі, таку партію можна було зіграти і по одній хвилині. Да? Треба думати. Ось один хід зробив суперник. Думайте, що він хоче. Навіть якщо найпростіша якась загроза, це повинен бути діалог, розумієте? Коли два шахісти грають і не бачать загроз один одного, то це не діалог, а два монологи. Так. Ну, давайте. Так, а що тут людина пише, що не може приєднатись, ось дивіться, у нього швидкі 1323 6 ігор. Можливо, ви знаєте, можливо, ще зі знаками питання оці обмеження вони не дають людям, людям зайти. Якщо не було. Швидкі. Якби я зробив Бліц, то можливо людей було б більше, оскільки в Бліц е е е грають частіше набагато. Ну, подивимось. Далі зробимо над помилками роботу. Так, що тут у нас? Це у нас староіндійський захист. Чорні грають d 6 ні, B6. Ну... Можливо, звісно, але що там, Е5, Д5. Тут з центром білих шуткувати не потрібно. Так, пішак під боєм. Давайте дивитись. Пішак під боєм. Вже в цьому міні-матчі рахунок 3-0. Слон D3. Можливий варіант. Кіння 6. А чи треба було відразу ось так коня на край дошки? Ось, от я не розумію. Зробіть рокіровочку просто. Більш природний хід. Можливо, d6 кінь на d7 піде. А ось тепер що? Ну, c 5 можна піти, да? щоб підтримати c 5 Ось виправдати розташування коня на А6. Можна c 5 піти. Є 6. Ну. рокіровку. Треба рокіровку робити. Так, рокіровка. Далі. Хід білих. Слон G5. Тут уже створюється ідея ось така. Не скажу так, уже 100% загроза, там А6 буде, але ось неприємно. Неприємно. Тому я думаю, що А6 відразу треба зіграти. А далі подивимось, що там буде. Треба зіграти а 6 від... відігнати слона, подивитись, куди він відійде. Д5. Ігнорується загроза. Зовсім ігнорується. І просто є 5 Так, що далі? а 6 Ну, А6 там взяття і ще раз взяття. Втрачається знову фігура. Якби слона на G7 не було, то можна було б а 6 зіграти. а так... Можна було раніше ферзь е 8 відійти, щоб тепер мати можливість піти кінь D7. Ну а тут не знаю, білі можуть не поспішати навіть забирати. Ні, забрав відразу. Ну, що треба бити? Розмін. І. Кінь е 5. Ну, зайняв форпост. А що за перспективи у цього коня? На Це 7 його треба вести. Ферзєв 3, забрав, забрав. Кінь це 7. С5, ну, можна і так. Кінь вийшов, нападаючи на слона, той відійшов на С2. Або Тура. Хоча, ви знаєте, Тура Д1, тут забрав і слона на 6 все ж таки. Трошки не додивились білі. О, і. Ну, слона на 6. Тури. Правильно, молодець. Слона на 6. Ну-ка, може, вдасться тут реванш взяти. Тура D5, на F1. Звісно, два коні сильніші за туру, але ще треба це довести. Так. Ну, що там? Хоче туру проти двох коней отримати суп... чорний. Ну, може і буде так. Я думаю, немає сенсу відмовлятись білим. Розмінявся тура D8. Хоча ні. Ну, тут Тура є 8 тепер. Цікаво, Якби чорним ще пішачка на c 5 то це була б приблизно рівна позиція. А так, все ж таки, два коні сильніші за туру. При рівній кількості пішаків. Ні, біль <смас> намагаються туру використати десь там да, для атаки пішаків, але поки що немає такої змоги. Ну що, треба ось цю туру виводити, чорним. Ну, тура є 7, тура де 8 якось так. Можна ще трошки напасти. Спитати, куди ця тура піде. Ну, непогано, да, 6. Тепер треба думати, не поспішати. Кожен хід зважувати. Ось тепер білі вже самі пропонують розмін. Немає такої вже дуже вдалої позиції для тури, щоб її не намагалися розміняти. І тепер тура є 8. Тура є 8. Хоча там кінця 6 буде далі. А можливо, все ж таки краще було на D8, щоб створити загрозу заїзду. Ось тут, бачите, білі першими напали. Не можна сюди. Ой-ой-ой, ну що ж це таке? Ну. Ні. Розумієте, навіть якщо б цього ходу не було, забрав би він на 7. Тура Д8 краще було, щоб загроза Тура Д2 бути. Ну, тут бачите, ні. Тут вже два зайвих коні. Тут. Врівноважити цих коней просто немає чим. Дуже міцно стали. Немає шансів тут. Ну Прикро, звісно, так програвати. Десь тактичні удари. Тобто подвійний удар ми бачимо на е 7 Ось такий нескрізний напад. Все це з вами ми проходили в рамках циклу Школа шахової тактики. 32 заняття, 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 32 заняття з цього циклу. Я, в принципі, задоволений тим циклом, оскільки там вдалося багато цікавих прикладів навести. Звісно, багато з цих прикладів вони вже раніше зустрічалися, але розумієте, це що треба ще їх скомпонувати, згрупувати, а деякі теми зовсім рідко зустрічаються. Наприклад, така, та, такий тактичний прийом, як проміжний хід. Не завжди в книжках з тактики ви бачите такий прийом проміжний хід. А, до речі, проміжний хід дуже часто вирішує долю партії, навіть на високому рівні. Ось нещодавно аналізував партію Штейн-Таль у каталонському початку. Так, там цікаво було, що один проміжний хід Таль побачив конем, одним конем, а іншим конем не побачив, а Штейн побачив. Так, ну що в цій партії? Ми з вами вже її давно, в принципі, не давно, а спочатку самого бачили. Знову виникають питання по дебюту: ось тут. Чому не зіграти де 6? Звісно, якщо ви Старандійський захист граєте, то зіграйте де 6. Ну, Літільє Фішер партія було 2 0 Там, після е 5 кінь, є 8, д 6, є С5. Але я вам раджу, в принципі, не всі ми фішери да, Роберти Джеймсовичі. Тому грайте тут d 6 щоб Е5 не було. Б6 хід, ну, не з того дебюту. Все ж таки, краще B6 грати, якщо слон у нас десь на B7, тобто на B4 або Е7 виходить. А запам'ятайте, да, коли ви зіграли G6, краще піти D6, тобто, щоб пішаки стояли ось на оцих полях. А, а якщо ви зіграли Е6, давайте іншим кольором. Чи синім, синім от. то зіграйте B6, щоб пішаки стояли на ось цих полях. А все, що інше, там E6 при G6, або B6 при D6, це вже решето виникає з о, слабких полів. Кінь F3, он b7. Слондесят, ну от, кіння 6, знову ж таки, чому не зробити природний хід 2.0? Або знову ж таки, хід D6, який готує просування пішаків на c 5 або e 5 е, Який би гіпермодернізм не був, все ж таки в якийсь момент треба приділяти увагу центрові. І тут навіть, бачите, e 5 просто можна було якось коня цього прогнати на менш вдалу позицію. Хіда 3, в принципі, ідейний забрав поле Б4. Є 6, Є5, знову ж таки. Ну, Є5, чим небезпечний хід, оскільки поля Д5, то немає у коня. Ну, зовсім якось сумно. Ну і тут, звісно, треба А6, я вже показую. А 6 треба зіграти. Звісно, чорні вже багато помилок зробили. І коня ось тут розташували, і за центр не борються, але конкретні тактичні загрози. Дивіться, що він хоче. На, на зв'язану фігуру треба нападати. Наступним ходом буде напад на цю фігуру. Тому а 6 зіграйте. Д5, ну, можна було відразу Е5, хоча, ви знаєте, це не, це не принципово. Тут, в принципі, вже немає що так конкретно до певного моменту дивитись. Тут зайва фігура. ну, Слон С2 можна було піти. Слон Б5, слон С2, слон С2. Турун Є1. Тура Д1 трошечки ускладнило. Хоча і тут. У білих виграно. Не так вже й просто виграно, але є. Ну чому тут, наприклад, не вивести іншу туру? Завжди маєте на увазі поліпшення, покращення розташування всіх своїх фігур. Ви активно граєте однією турою, зіграєте активно іншою. Так, H6, тура Є5 розмінялася. Ну, і тут, в принципі, да, Тура d 8 тура з ідеєю ось сюди. Цікавий момент, що королем не можна прикрити, оскільки буде зв'язка, і далі буде F6. Але бачите, навіть в цій позиції білі зберігають е, можливості. Та? Там, король g7, сюди. Дивіться, цікавий момент. Тут, ха -ха, тут навіть не втрачається кінь без якості, білі не залишаються, оскільки ось таке перпету-мобіле. Да? Це вічний напад на туру. Вона не хоче відходити, оскільки залишиться, тобто не буде зв'язки. А кінь у нас тут, значить, уже, як то кажуть, при смерті, да? але він ще живий, да? ще живий, а інший допомагає йому значить, уникнути да, цієї сумної долі. Ну, кінь, напад на іншого коня неможливо, оскільки цей кінь все ж таки є на дошці. Цікавий момент, до речі, для якогось етюду може бути основа, що ось так нападаємо. Хоча це просто, звісно, але все одно цікаво. Ну і ось тут так, ну просто А5, хоча, звісно, знову ж таки, два коні сильніші за дві тури, тобто за туру. Але Б4 е цікавий момент, що знову ж таки не можна сюди, оскільки буде ось так. Тому можна було піти, наприклад, королем якось там. Хоча, ну, знову ж таки, там b 5 Два коні сильніші за фігуру е, важку. Практично на, на одну легку фігуру. Якби чорним ще додати тут слона, да, то навіть ці коні дуже активні на ферзовому фланзі. Ось така партія, звісно, десь вона дуже. Так, ще у нас до тарт поєднався. Е... Тут пише вже Дотар. Давай запускай, щоб вже була пара. Да? Щоб була ще одна пара. Ну ось такий турнір. Мені, чесно кажучи, якось дивно, що цей турнір е, взагалі пішов. Е, обмеження я поставив, як там було раніше домовлено, але. Так, що у нас тут за позиція така? Мірослав Матвієв білими. Так, що тут пишуть? Мірослав Матвієв білими. Когось день народження. Так, а чому не бере пішака С3? Мені цікаво. Так, ну у білих тут єдиний шанс якось прорватися F5. Ось тут треба якось рухати цього пішака на F5, намагатись десь просунути вперед. Ось, ось тут треба ловити шанси. Звісно, цей пішак маленький такий паротяг, да? Як там? Паровоз, паротяг, чи як українському паровоз таки буде? Вести, везе, є таке слово в українській мові. Ну, F5. Ну, заблокуємо турою, а ось ці дві фігури. А навіщо цей хід зроблений? F5 треба грати. F5 щось там вигорить. Так, блокуємо. А, ну можна і так, що просто стоїть. А цей хід, навіщо а 2 Просто забрав. Ні, ну тут, звісно, вже десь ферзь С2, вже м не так. Якби заблокував, не дав розміняти ферзів, ну ось так треба зіграти, я думаю, а потім F5. Не така вже, не така вже і погана позиція у білих. А чому вона погана? В принципі, то, ну, я не думаю, що Туру не треба. Там, дивіться, оцей прохідний пішак він дуже сильний. Не потрібно було цей пішаковий йти. Можливо, він і нічийний, але для білих. Але виграв, що тут 100% немає у білих. Не знаю. Так, що у нас за пішаками рівність, але. Так, а цей хід я не знаю, а треба його робити. F6, f6, якийсь хід такий трошки дивнуватий. Дивний хід. Можна зараз просто побити і F5 піти. А що він відходить? А, Хоча, якщо забрати, там буде роздвоєння пішаків. Найголовніше не вийти з квадрату цього пішака. У чорних тут гарантійно, гарантія без програшу. Якщо вони будуть більш-менш вдало діяти. Так, ну що, король це 5 Ну, стоїмо тоді, да, стоїмо. Ой-ой-ой. Так, а тут а куди ти побіг? Куди ж ти побіг? Так, а якщо F5 було зіграти? От F5 тут цікавий був момент. А що ж це? Ну, то тут, тут програно просто. Ну, от, до речі, ця партія більш цікава. Ну, це вже все, да. це вже все. Зараз проаналізуємо ось цю партію. Цікавий такий матч. Він грається. І ми, як то кажуть, онлайн ось тут е коментуємо і відразу ж аналізуємо, встигаємо. Ну Цей пішак він виграє. Ферзь. Ну, тут все забрав, мат ферзем поставить. Ну, мат ферзем. Побачимо мат-ферземчині. Максимально обмежує короля. Бачите, знає, як ферзя розташувати по. Так. Відрізав короля, підходить своїм королем і ставить мат. Ну, два засоби. Два способи. Давайте проаналізуємо, цікава партія вийшла тут. Що тут був за дебют? Знову ж таки, у нас е, лондонська система. Угу. Ой, тут у білих було. Ой-ой-ой, ой що там у Пішаково-меншпілі? Дивіться, яка, яка цікава ситуація. Ой-ой, ой що там було. Якісь прориви були, да? там з F5, мабуть, з пов'язані. Оце найцікавіша, мені здається, партія поки що. Ну, звісно, в цій парі сильнішим є той, у кого вищий рейтинг. Хоча я б так по грі не сказав, що ой, там щось у білих в дебюті було. Ну, давайте подивимось. Д4, кінів 6 вийшли суперники. Так, ну тут поспішати з ходом кінця-3 я б не став. Якщо ви хочете кінця-3 зіграти, спочатку грайте С4, а потім кінця-3. Справа в тому, що атакувати пішака Д5 ось цим конем. Не маючи можливості зіграти е 4 немає сенсу. Тому, якщо не маєте можливості зіграти Е4, грайте С4. Або ставте коня на d2 після виходу слона на F4. Ну, такий, така дивнувата схема за білих, не знаю. Тобто кінь, кінь цей при Пішакові на С6 немає перспектив. Е4 не зіграєш, принаймні поки що. Ферзь на Б3 не виходить, оскільки пішак С2 на місці стоїть. Ну, в принципі, чорні дуже. Дуже вдало все зробили, нічого такого зайвого не робили, але при такому розташуванні. Знову ж таки, g три хід не треба робити. Сам комп'ютер тут пише, що аж три краще. Аж три краще, щоб сховати слона. Ще її квартирка заздалегідь. Аж три, ну воно обмежує слона. Бачите, от а 6, якби зіграв, то вже десь там і g 5 було б і так далі. Якщо б хотів, звісно. Хоча є такий варіант, також непоганий. А 6. Бачите, ось розуміє, білі не розуміють, що при такому слоні же 3 не дуже. А чорні розуміють, що тому слона треба ховати. Тому білим треба аж 3 грати. 2-0 слон, да 6. Ну, можна і так розміняти. А тут цікавий момент. Да, да, оце, оце, бачите, оце вже добре. Поєднання цих двох ходів, що білі захопили пункт е 5 От, лише ось якщо так, то непогано, непогано. ж 3, слон, ж 2 Ну, можливо, я занадто критичний до цієї розстановки, але все ж таки ну обмежувати свого слона спеціально. Але ж, якщо є 3, ось так зіграти, то непогано. Так, кінь є 4, ну, не хотів бити, відійшов. Кінь Е5, кінь е 5, де є ф є. Ну, ФЕ краще, оскільки ви роздвоюєте пішаки. Все ж таки не треба вже занадто так захоплюватись полем d4, щоб там для коня. Про да? так, піст поста, може, ф 3 далі зіграє, на коня нападе, до речі. Ну, От, бачите, ф 6 ф 3 там програв коня. Це, такий варіант. Так, не будемо заглиблюватись. ц 5 Так, а що тут ц 5 Просто ловиться кінь. Ха! Дивіться, тобто у нього тут поле одне залишилося на C5, він його забирає своїм пішаком, а тут просто F3 ловиться кінь. Не, не треба переоцінювати силу ось таких коней, вони можуть десь і бути втрачені. Подивіться, F3, ловиться кінь просто. Ну, Треба віддавати за пішака, але, звісно, це не те. Так, і знову не бачать. Дивіться, і знову не бачать, що F3 хід був. А, ось воно що в дебюті було, так? Да? Не побачили виграш фігури. Так, ну поки що тут все нормально. Дивіться, грають, в принципі, непогано. Ну У чорних покраще, оскільки в центрі тут непогані пішачки такі. Все захищаємо, просуваємо, розчищаємо шлях. Ну ось туру на А1, ну не знаю. Ну Шах, ферзь F2. Так. Краще було ферзь F2, щоб ферзь активний, то розміняти його. Бачите, він же ж ось сюди тисне також на короля. ферзь F2 краще було. Оцінити силу ферзя. Бо це чому не забрав. А що тут було на взяття? Ну, активізація тури, але. Що там? Ну, поганявся за ферзем, кудись він сховався на Е7 там. Пішак зайвий. Хоча тиск, певний, є у білих. Да, ну Заблокувати там якось. Ну, але все ж таки, зайвий пішак. Так, о, А5, Тура це 2 4. От F5. Я казав, F5. Зіграйте, F5, да? зіграйте. Щоб трошки розрихлити да, ситуацію. Якщо отак десь є 6, а якщо ні, не бере, там, то F6, можливо, ось так. Ну Тут конкретно пише, що не, не те, але краще розмінятися, і F4, можливо, піти далі. Але щось треба видумувати: а хід короля ш3, ну, це куди? Це ж, не знаю, навіть не захист від чогось, а що король в атаку йде, та начебто ні. Так, А3 і краще було б F5 також зіграти. Король G2, а тут чорні чомусь А2 пішли. Замість того, щоб забезпечити просування цьому пішаку. Не знаю, як, якось ось так, ось так. Щось там да, намагатись. Можливо, можливо, розміняти ферзів. А він на 2 пішов, віддав просто пішака. Ферзь Б1. Ну і ферзь С2, дивіться, цікавий ендшпіль. Тура F2. Ну, F2. Тут треба чітко розуміти, що коли ви розмінюєте останню пару фігур і переходите в пішаковий, то яка тут оцінка цього пішакового? Чорним тут приємно, оскільки у них краща пішакова структура, пішак D5, він знову ж таки гарантує їх від програшу, але чи дає виграш, це вже інше питання. А білим треба грати дуже і дуже уважно. Так, ну що тут? Сюди, сюди, сюди. Ось дивіться. Ну от F5. Хід F5, який, про який я казав, і в мітишпілі в дебюті. Тобто і в еншпілі він тут також працює. Чорні тут трошечки переоцінюють. А може не трошечки, а дуже переоцінюють свої шанси. Після F5. Так, ну тут десь можна було далі насувати, десь там G5, так далі. Тут G6 краще просто зафіксувати все. g 5 H4. Ну що, розмін, так? H5. Ну, це не змінює жодним чином все це. Король D7, а якщо король B5, також нічия, так? Ну, просто активність короля білих. Навіть можна заманювати короля, але король, звісно, не буде йти на d6. Ну, рівна позиція. Рівна позиція, нічия тут. А 6, просто піде в 5 десь, так? Король Б5, навіщо? Розмінявся і F5, мені здається, да, і F5, і тут навіть виграно. Дивіться, цікавий момент. Уже цей пішак не є непохитним. Навіщо чорним було грати F6 і давати супернику роздвоїти свої пішаки. Тут у білих навіть виграно. Ну, ця позиція не є такою однозначною. Щось нагадує Еншпіль Флор Капабланка. Десь тут навіть виграш, я думаю, що за допомогою додаткового темпу буде. А, навіть F4. А якщо ось так, то F4 блокуємо. Король c 7 А, не вистачає. А, навіть F4, H4, h 3 виграє, також виграє. Ну, я б h 3 зіграв. І за допомогою всього, е, да, Ну тут, ви бачите, просто тут білі швидше з'їдають пішаки ззаду заходять знизу. А якщо так, то просто ось так. Ну, як би тут не грали чорні, дивіться. Сюди, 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 і ось цей. А, тут навіть хід чорних вже, да? я хотів аж 4 зіграти, ну, виграно було. Ну, F5 хід напрошувався в тій чи іншій редакції. А що, король Б5, навіщо? Ось тут два ходи: король H3, зрозуміли, король Б5. Конкретно треба дивитись, а відразу, а, ну відразу F5 не можна, тут же пішак висить. Розмінявся і F5, підрив. Розумієте, ось ця структура. Я маю на увазі яка. Ось ця структура, вона ж підривається ось таким ходом типовим. Король Б5, ну але і тут у білих були шанси. Дивіться, повторює і тут знову ж таки розмін і F5. Тут навіть ще краще, оскільки чорний король собі дозволив дуже багато чого. Тут просто не встигають вони заблокувати. Тобто тут просто дивіться розмін на F6. Шахіст, який непогано, я маю на увазі ось цей Шевченко да, на прізвищі. Грав в Міттельшпілі і в веншпілі в Пішаковому тут помилок дуже багато. Ну, Але більш груба помилка, вихід з квадрату. Знову ж таки, бачите, стиковий такий момент. Ось у одній з минулих партій було таке, що замість того, щоб зробити хід і виграти е, у Мірослава, да, він зробив хід. Е, Ще гірша да, на помилку суперника, відповів ще гіршою помилкою і більшою помилкою. Ну і тут знову ж таки, ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Ну, можна було якось ось так. Так, F5 останній шанс за допомогою цього якось прорватися. Да, навіть тут десь і зрівняти. Ось це F5 було знову-таки можливе. Але тут мені здається, що проблема так: у тому, що король на лінії Д. Як би тут от не грав. Все одно чорні виграють, оскільки вони з шахом ставлять ферзя. Ну тут ще треба попрацювати, оскільки пішак то є небезпечним. Але наближеність чорного короля вирішує долю. А, тут навіть мат, дивіться, цікавий. О, який мат цікавий. Угу. Ось такий. Ну, давайте повернемось повернімося сюди. О, вже більше людей. О, тут у нас вже така різноманіття таке. Що ми бачимо? Дотар, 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 дотар. Поки ми оце аналізували, у нас нова партія. Нова партія. Давайте подивимось. Шевченко, дотар. Так. а Тут ну, тут мінятися не треба було. Треба було зіграти слон С5 або кінь F6. Ну, е 5 А, ну ферзь B6. Так, ну це відомий варіант. Ферзь B6, це якийсь еншпіль. Кінь С3. Але ні. Грає слон сюди. F6. Ой, F6, ну як так грати? F6 при можливості зіграти тура є 1 шах, ферзь відійшов. Так, Це... що тут? Жертви немає поки що. Ой, цікавий, який хід. слона на 6. Дивіться. Ха. Ось така ідея. слона на 6. Цікавий хід, але не побачили. Д4. Навіщо D4? Коня виводи, виводь коня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це партія зовсім не те. Те, що ми раніше бачили, це було краще. Це ніж це. Шах, шах, там десь мат королю. Да, Ну тут зрозуміло. Так, давайте далі дивитись, що там. У нас з вами ще годину ми з вами вже пропрацювали. Чесно кажучи, я так замирився, начебто навіть не то, що сам грав, а якийсь сеанс даю. Так. Давайте глянемо ще. Що тут. А, тут 4.0. 5.0, Дотар, Little Prince. Так що партії не граються все, так? Да? Славян сам. Вас тут багато. Так, партії не граються, скільки дуже мало людей. Ну що ж, ми спробували. Але не допомогло. Мені здається, що я тут невеликий спеціаліст, ось таких е турнірів з обмеженням рейтингу. Але мені здається, що якщо у людини рейтинг е не підтверджений, тобто зі знаком питання. Ну, дивіться, як у мене е зі знаком питання рейтинг е швидкі, да? ось, так. до речі, я би не зміг тут брати участь не лише тому, що у мене. Е, тому що у мене е, рейтинг високий, тому що він зі знаком питання. Мало партій е, рейтингове було зіграно. Або класичні лише 72 гри, але я думаю, що з них менше значно також зі знаком питання. Е, ну, і тут ми бачимо, що турнір стоїть. Турнір стоїть і не рухається. Тому, на жаль, на жаль, треба визнати, що Експерименту з цим 1800 і менше. Провалився. Провалився, оскільки не так вже багато людей, які грають з цим рейтингом без. Ну, регулярно так. 5 плюс 5. Тобто тут треба робити або бліц, що є не дуже добре для. Не дуже добре для саме шахістів-початківців, так, я б не став Блиц їм рекомендувати. Ну, 10 плюс 0, там 5 плюс 5 такі рейтинги, тобто такі часові контролі. Або треба прибирати ось це обмеження, і тоді ми з вами будемо грати. Хоча ви не бачите цього обмеження, я так демонструю. Мені здається, що на Екрані воно не, не відображається, а не відображається замість того, куди я там показую, це веб-камера. Ну що? Я думаю, тоді відеозапис буду закінчувати. Цей турнір, якби, якщо і продовжиться, то хай продовжується, а ми з вами будемо закінчувати. На останок кілька слів, да, що нас там очікує ще у червні. Ну, у червні буде турнір претендентів. Да, 17 червня він починається в Мадриді. Зараз триває супертурнір в Ставангері з, за участі Магнуса Карлсона. І ще питання велике: це турнір-претенденток тобто жіночий турнір, в якому повинна визначитись претендентка на матч з чемпіонкою світу. Так, треба ще згадати, хто у нас чемпіонка світу з шахів серед жінок. Дзюй да? нічого не змінилося. До карантину, до коронавірусу, да, це у, на початку 2020 року грали Вензюнь і Гарячкіна, і китаянка виграла і залишилась чемпіонкою світу. Хоуї Фанні активно не грає, теж китайська шахістка. Ну, а наші дві шахістки, сестри Музичук, вони пройшли до цього турніру претенденток. До речі, там хто ще грає? Російські шахістки Костінюк Грячкіна та Лагно, ну, Лагно, яка в минулому грала за Україну, дві китаянки. Мені здається, Тань Джуньї і ще хтось забув. І Хампі Конеро з Індії. Чи дві, чи три китаянки, я вже не пам'ятаю. То мені здається, вісім шахісток. Три росіянки, дві українки, це п'ятеро канеру і ще дві китайські шахістки, не пам'ятаю які. Ну, Джуні, мені здається, 100%, а хто там, Лей Тензе, чи ще хтось вже не пам'ятаю. Там їх так багато, ви знаєте, що нових дуже багато з'являється як шахістів, так і шахісток в Китаї. тому там... Там дуже важко відслідкувати за цим. Ну, і в принципі, канал наш продовжує розвиватися. От ми ж з вами вже 11 тисяч подолали, хоча останнім часом трошки зменшилися темпи, але я бачу, що є постійна підтримка від вас як фінансова. Там у посиланні будуть реквізити, так, і спонсорів вже досить багато, мабуть, вже 8 спонсорів або, мабуть, вже навіть і 10. Там треба подивитись. І потихеньку ми з вами розвиваємо цей канал, цей значить, контент, незважаючи на важкі часи. Ну, а я буду закінчувати. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей в ефірі.